Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні понеділок, 30 січня 2023 року Божого. А в нас в Україні вже 341 день великої повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу багатостраждальну землю. Знову, впродовж вчорашнього дня, цієї останньої ночі, здригалася українська земля під українськими бомбами. Ми маємо знову вбитих і поранених, ні в чому не повинних цивільних мешканців нашої батьківщини в різних частинах нашої держави. На фронті йдуть тяжкі кровопролитні бої. Відповідно до ранішніх повідомлень, ми знаємо, що наші оборонці відбили атаки російських окупантів біля 10 населених пунктів. Найбільш запеклими бої є на Донеччині, як це було в попередні дні. Зокрема, ситуація дуже загострюється біля містечок Вугледар. Тримаються наші охоронці і оборонці біля міст Авдіївки і Бахмута. Таким чином, цей вогняний півмісяць знову палав на нашому східному фронті впродовж останньої доби. Вчора ворог завдав масованих ударів по двох містах-мучениках – по Харкові на півночі і по Херсону на півдні. Таке враження складається, що ворог навмисно завдає удари по житлових масивах для того, щоб вбивати беззахисних, найслабших. У Харкові ворог поцілив у житловий будинок. Знову є вбиті і поранені. Вчора цілий день масованими артилерійськими обстрілами ворог нищив наш Херсон. Було нараховано їх щонайменше 13 цих атак і обстрілів. Ми знаємо, напевно, що загинуло щонайменше 3 особи і 8 було поранено. На загал по Херсонщині, по цьому Херсонському правобережжю, було нанесено 42 масованих удари. Знову ж таки, тривожні вістки приходять з окупованих територій. Ворог починає масово депортувати українське населення із Луганщини. Зокрема, із Сватівського району, який безпосередньо прилягає до лінії фронту. Плач і зойкіт підіймається з української землі і вдень, і вночі. Знову кров, знову сльози, знову приниження гідності людини. Але ми, відстоюючи наше право, право на існування, право на свободу, право на незалежність, ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі і можемо служити Богові і нашому багатостраждальному українському народові. Ми сьогодні знову в цей понеділковий ранок хочемо сказати на цілий світ, що Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. Ми сьогодні знову продовжуємо наші роздуми над тим, як нам зцілювати рани різних поділів і розколів між християнами України. Бо ми знаємо, що цей рух за єдність між християнами – це є подух Святого Духа. Це є божественна сила, яка діє серед вірних, віруючих христових учнів, спонукаючи їх лікувати рани минулого. Сьогодні я би хотів з вами коротко пригадати собі історію київського християнства, історію наших ран, а теж історію змагань за зцілення цих ран роз'єднання, яка налічує вже кількасот літ. Цей рух, який не є сьогоднішнім,
Рух за об'єднання християн України почався ще задалеко перед тим, ніж цей екумінічний рух народився у Західній Європі. Ми добре знаємо, що київське християнство, Київська церква народилася ще перед великою схизмою між Сходом і Заходом, ще перед розколом між Римом і Константинополем. Наш князь Володимир просвітив наш народ світлом Христового Євангелія у 988 році. І саме Київська церква зберегла у своїй духовній, містичній пам'яті, яку богослови називають фроніма, тобто оця мудрість, як щось, що витворило її ідентичність. Київська церква просвічена нашою Софією, цією божественною премудростю, віддзеркаленою у житті церкви, сприймала ті протистояння між Римом і Константинополем не як вселенський розкол, а як напругу між лише двома великими християнськими центрами. Київська церква не брала участі у тих розколах. Більше того, ми бачимо історію наших княжих родів, які зберігали повне сопричастя, повну єдність, як з Римом, так і з Константинополем, далеко після того нещасного 1054 року. Київська церква завжди зберігала пам'ять неподіленого християнства, ту пам'ять, якої вже не мали інші слав'янські церкви, які народилися від Київської церкви набагато пізніше, зокрема, Московська церква. Але, можливо, важко знайти у історії християнства такої помісної церкви, яка би, з одного боку, так протистояла, боронилася перед розколами у християнстві, а з іншого боку, яка би так глибоко від них постраждала, як це було із церквою Древнього Києва. І на сьогоднішній день та колись єдина церква, зроджена у хрещальних водах нашого сивочолого Дніпра, церква наших просвітителів, рівноапостольних князів Володимира і Ольги, сьогодні є поділена на три юрисдикції. Одна з них є в сопричасті із Римською апостольською церквою, це є наша церква. Одна з них є у сопричасті із Вселенським Константинопольським патріархатом, це є Православна церква України. І церква, яка є у сопричасті з Московським патріархатом, Українська православна церква. Ці три гілки колись єдиної, а сьогодні поділеної церкви є покликані шукати, віднайти у ту містичну пам'ять єдності церкви, яка записана в ідентичності київського християнства. Нехай Господь Бог поможе нам віднайти цей наш прабатьківський київський спадок, щоб ця пам'ять про неподілену Київську церкву сьогодні була для нас життєдайною силою для того, щоб віднайти єдність наших церков сьогодні. Боже, благослови Україну! Боже, благослови синів і дочок Київської церкви! Навчи нас бути мудрими так, як це нам заповідав наш великий князь Ярослав Мудрий, який збудував наш праматірний собор Софії Київської. Боже, надихни християн України силою благодаті Духа Святого, щоб ми цінували більше те, що нас єднає, уздоровлюючи те, що нас сьогодні роз'єднує. Боже, дай силу єднання українському народові, щоб ми могли вистояти у тій борні проти зовнішнього ворога, тактикою якого завжди було розділяти
а тоді панувати. Боже, благослови українське військо, наших дівчат і хлопців. Боже, поможи визволити полонених, вилікувати поранених. Поможи нагодувати голодних. Поможи зцілити рани, які ця війна завдала народові України. Боже, благослови дітей цього народу Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!